Онлайн-терапія для хворих на туберкульоз. Уперше в Україні запускається мотиваційний інтернет-портал для тих, хто страждає від цієї недуги. Організатором проєкту виступив дніпропетровець Максим Ліушан. Для реалізації задуму хлопець отримав грант. На сайті живи.com.ua опублікують історії людей, що подолали хворобу та рекомендації лікарів-тезіатрів. Крім того, можна буде заповнити анонімну анкету оцінки якості медичного обслуговування у диспансерах України. Запустити портал планують у серпні. В рамках проекта также запланирована серия тренингов по одному на месяц. Это будут тренинги мотивационные для людей, для родственников людей, которые больны. Сайт типа блога, на нем будет располагаться информация от больных, их родственников и публикации врачей. Истории, которые будут мотивировать для выздоровления, для поддержки больных.